Добрий день. Скоро Великдень, і перед кожною господиною стає таке питання. Яку обрати найсмачнішу паску і яка підійде найгарніша глазур для неї? Така, щоб не липла і не кришилася, і взагалі була ідеальна. Отож, з глазурю ми сьогодні з вами розберемось. Перед вами є три види глазурі. Перша на желатині, друга на білках, третя на маршмеллоу, якою я вже користуюся дуже багато років, і вона мені найбільше подобається. Отож, ми їх будемо оцінювати за такими категоріями. Чи липне, чи кришиться, смак та ціна, і також візуальний вигляд. Розпочнемо з першого номеру, вона на желатині. Що ми можемо бачити? Глазур на паску лягає рівномірно. Глазур треба намазувати лише в тому випадку, коли глазур гаряча. Холодна вона дуже швидко застигає. Вона глянцева і лягає рівномірно. На відміну від другого номеру, яка на білках, вона лягає нерівномірно, її треба розмазувати по пасті. Також третій номер – маршмелло. В неї є гарні також потьоки, вона лягає більш-менш рівномірно. Щось середнє між білком і желатином. Але є один нюанс. Якщо ви хочете гарні мати пасочки і щоб гарно лягало, маршмелло лягав рівномірно, треба мастити його на гарячу паску. І так, ціна. Тут ви можете побачити ціну, яка виходить для однієї паски. І найцікавіше, липне чи не липне. Отож, візьмемо першу паску. Вона на желатині. Що можу сказати? Вона трішки підлиплює. Ось так, вверху трішки, можете побачити, я ближче візьму. Ось, бачите? Вона трішки підлипає. Якщо ж брати під паскою, вона буде липнути набагато більше. До неї добре, ну так, гарненько прилипає салфетка. Якщо в квартирі або в вашому будинку буде вологість вища за норму, тоді вона липнути буде добре. Друга пасочка, вона не липне взагалі. Ось, можете прикладати, як хочете, і зблизька, і здалека вона не липне. На маршмелу також не липне в ніяких випадках, ні знизу, ні зверху, ні збоку. І так, кришиться чи ні? Під номером першим на желатинова, розрізаємо. Так, у нас є от паска, можна сказати, що пущі не кришиться. Ось така у нас пасочка, вона всередині, пухкенька, нягенька, можете побачити, ось так. На рахунок желатину, желатин не кришиться. І так, під номером 2 в нас паска з білком. Так. Білок, як ви вже можете бачити, він дуже сильно кришиться. Навіть не можна дорізати до кінця, як білок взагалі відлітає від паски. І третя пасочка, та, що на маршмелло, якою користуюся я. Можете бачити, ось така вона в розрізі. Вона не кришиться, вона не липне. Взагалі, і дуже добре. І для транспортування вона найпрекрасніша. І останній критерій – це смак. Для цього мені потрібний юний непідкупний дегустатор. Паска номер 2 на білках. Вкусна. Так, доїдай. На желатині. Тоже вкусна. Так, і третя маршмеллоу. А ця саме вкусніша. Це точно? Точно самовкусніше? Так. Да. Яка глазур вам сподобалась найбільше? Пишіть у коментарях. Більше про українське є в моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Всім до побачення!